Великобританію звинуватили в тому, що вона допомагає Росії оплачувати війну в Україні, продовжуючи імпортувати рекордні обсяги переробленої нафти з країн, які переробляють викупне паливо Кремля. Про це повідомляють з посиланням на The Guardian. Урядові дані, проаналізовані сайтом екологічних новин Desmog, показують, що імпорт переробленої нафти з Індії, Китаю та Туреччини у 2023 році становитиме 2,2 мільярда фунтів стерлінгів, що відповідає рекордному показнику попереднього року порівняно з кількістю в 434 мільйони, навіть трохи більше фунтів стерлінгів у 2021 році. Компанія Global Witness назвала цей процес відмиванням, яке підриває опір України Росії. У відповідь на вторгнення 2022 року союзники України зобов'язалися відмовитися від поставок російської нафти і газу. Велика Британія офіційно заборонила імпорт російських нафтопродуктів з 5 грудня 2022 року. Однак лазівка в законодавстві дала змогу російській нафті і надалі надходити до Великої Британії. Якщо говорити про російську нафту, то, будучи другим за величиною експортером нафти у світі, Росія змушена адаптуватися до нових реалій під впливом західних санкцій. Обмеження, запроваджені проти Москви, призвели до переспрямування значної частини експорту нафти та нафтопродуктів до азійських та африканських регіонів. На думку понад 10 опитаних російських нафтотрейдерів, різке скорочення обсягів нафтопереробки може підштовхнути Росію до збільшення експорту сирої нафти за рахунок скорочення постачань палива. Наразі Росія постачає нафту обмеженому числу великих покупців, серед яких Китай, Індія і Туреччина. Однак щодо експорту нафтопродуктів, географія поставок більш диверсифікована, що дає змогу Росії співпрацювати з менш великими споживачами в Африці та Південній Америці. Тим часом канцлер ФРН Олаф Шольц з військовими почестями зустрів прем'єр-міністра Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії Ріші Сунака. Про це повідомляє кореспондент Укрінформу. Під час переговорів сторони, як поінформували напередодні, у відомстві німецького канцлера обговорюватимуть питання двосторонніх відносин, проблеми міжнародної політики. Особливий акцент буде зроблено, і вже цей акцент був зроблений, на агресивній війні Росії проти України та ситуації на Близькому Сході. Це такий перший візит Сунака до ФРН. У Берлін він прилетів з Варшави. По прибутті до Берліна Сунак написав у соцмережі X наступне: «Я в Берліні з метою поглибити наше оборонне та безпекове співробітництво. Велика Британія та Німеччина стоять пліч-опліч в охороні безпеки та процвітання вдома та за кордоном». Як повідомляв раніше Укрінформ, не тільки на спільному брифінгу для ЗМІ з главою польського уряду Дональдом Туском у Варшаві, прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак заявив, що Велика Британія направить до Польщі свої винищувачі Єврофайтер Тайфун, а також 16 тисяч військових у рамках посилення східного флангу НАТО і зміцнення системи ППО Польщі. Рішення Вашингтона надати Україні крилаті ракети більшої дальності мало б посилити тиск на німецького канцлера Олафа Шольца в питанні ракет «Таурус». Але глава уряду буде продовжувати шукати відмовки. Таку думку в коментарі Укрінформу висловив депутат Бундестагу Родеріх Кізеветер. Блок КДС ХСС і Кізеветер нагадав, що схвалений парламентом США пакет допомоги Україні спонукає президента Джо Байдена забезпечити Київ ракетами «Атакамс» великої дальності. За його словами, йдеться про 1000 балістичних ракет з дальністю до 300 кілометрів. Сподіваюся, це посилить тиск на канцлера Шольца, щоб він нарешті поставив крилаті ракети «Таурус». Раніше канцлер наголошував, що в питанні певних систем озброєнь буде орієнтуватися на США. Отже, зараз, коли це сталося, тиск зростає. Я закликаю канцлера Шольца нарешті доставити «Таурус» в Україну. Водночас він висловив побоювання, що канцлер і надалі відмовлятиметься постачати необхідні Україні крилаті ракети «Таурус». Депутат закинув Шольцу, що причиною його відмовок є те, що глава німецького уряду не хоче, щоб Україна звільнила Крим. А коливання і блокування не можна витлумачити інакше, сказав Кізеветер. Він також підкреслив, що саме ненадання допомоги призводить, на жаль, до багатьох смертей і поранень в Україні.
А найбільша опозиційна сила в Бундестазі, консервативний блок ХДС ХСС, постійно закликає уряд і особисто канцлера ухвалити рішення про передачу ракет «Таурус» Україні та неодноразово виносив це питання на обговорення в сесійній залі. Втім, щоразу більшість голосувала проти, попри те, що чимало депутатів від партії правлячої коаліції особисто підтримують надання Києву потужної зброї.